Врятувати життя і ліквідувати наслідки аварії у наближених до реальних умов. Медики, поліцейські та рятувальники відпрацьовували свої дії під час ДТП із травмованими. Практичні заняття відбувалися на симуляційному майданчику. Продовжить тему наша Тетяна Дадак. Перевіряємо таз, чи таз не зламаний. Таз цілий, дуже добре, тому що від того, що ми знайдемо, які переломи і травми ми на ньому знайдемо, будемо так вибирати спосіб евакуації. Травм зовнішніх немає. Ми розуміємо, що швидше всього забіг грудної клітки, тому що ременем не пристебнутий, швидше всього прилетів на кермо. Тому з Тетяною Миколаївною обираємо спосіб евакуації дошка спінальна. Для навчань інструктори придумують тематичні легенди. Сьогодні учасники відпрацьовують 4 види евакуації внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Серед травмованих як немовля, так і дорослі з різними пошкодженнями. Одне із найскладніших завдань – врятувати пасажира з перевернутої машини. На великій швидкості і пацієнт знаходиться на задньому сидінні, який досить сильно політав по автомобілі через те, що автомобіль перекидувався. Такого пацієнта досить складно витягувати. Повинні бути працівники ДСНС, щоб забезпечити місце події, щоб було безпечно для моєї бригади. Серед учасників навчань – Сергій Сокіл. Саме він у команді, яка рятує травмованого із перевернутої автівки. Проводимо первинний огляд пацієнта спочатку ще в машині. Якщо є масивні кровотечі, ну це в нас пріоритет, їх треба зупинити, перевіряємо свідомість, чи є дихання і пульс. Якщо пацієнт не критичний, тоді ми його витягаємо на щит. Можемо залучити поліцію, щоб вони нам допомагали. Тоді, коли він на вулиці, ми проводимо повний травмоогляд. У реальних умовах часто пасажирів витягують перехожі ще до приїзду фахівців, а це може ще більше травмувати людину. Дуже важливо, щоб це було зроблено якісно медичними працівниками. В залежності від швидкості транспортного засобу і типу транспортного засобу. Зазвичай це переломи верхніх нижніх кінцівок, забої грудної клітки, а також черепно-мозкові травми. При евакуації також важлива комунікація між медиками, рятувальниками та правоохоронцями. Тому навчання спільні для усіх служб. Для того, щоб вже безпосередньо на місці події мати напрацьовані алгоритми дій і розуміти, хто за що відповідає. Бо важливо мати свою сферу відповідальності для забезпечення безпеки місця подій. Це першочергове завдання для поліцейських. Так? Комунікація з медиками для того, щоб знати, можливо, потрібна допомога. Так? Не завжди є вільні руки і вони завжди стануть в нагоді. І цими вільними руками можуть бути руки поліцейських, тому що теж ми навчені надавати першу домедичну допомогу. 1293. Саме стільки людей в області цьогоріч внаслідок аварій потребували медичної допомоги. Хочеться наголосити на тому, щоб водії були уважнішими за кермом, користувалися пасками безпеки обов'язково. Пішоходи в темну пору доби носили світлоповертальні елементи і так само себе помічали на дорозі і обов'язково користувалися пішохідними переходами, тому що часто пригоди трапляються саме з пішоходами. Як надавати медичну допомогу у надзвичайних ситуаціях на імпровізованому майданчику навчають майже рік. Є травми різного ступеня, є масові випадки, і десь для узгодження дій, для надання першої невідкладної допомоги. І сама співпраця між трьома службами, вона має бути, і вона має бути так, наскільки структуризована, щоб кожна секунда, кожна хвилина була відведена для порятунку життя. А не так, як в практиці приїжджаємо, всі чекають, поки приїде екстрена медична допомога. Практичні заняття тривають щодня, і через навчально-тренувальний центр пройшли понад 8 тисяч прикарпатців.